Всім доброго дня. Сьогодні у нас поступив до нас Peugeot 307 з двигателем DV10 ATET. Жалоби. На 2-літровий простий електронний приск HDI. В районі цього ремня привода ми чуємо определенні стуки. Так, першим ділом треба зняти нам ремінь привода. Тут у нас є ролик, цей наш натяжний. Надіваємо на нього ключ на 15, це теж така рідкость. Отак його вводимо. Там є отверстия, в принципі, можна щось ставити. Один відводить, а другий просто бере його і скидає. Я зараз не покажу як, в принципі, отак. Або якщо ви самі знімаєте, допустим, то ви бачите, є отверстия, вставили туди 6-грань. Тобто ключом на 15 вижали його, там совпали такі отверстия, зафіксували його в вижатому положенні і собі спокійно знімаєте ремінь. Так само потім, коли будете збирати, так само надівати. Спустились ми в машину, беремо наш шків. Дивіться, виходить, ми можемо його, це вже трошки ми його зірвали. Іменно тут видно, що було касання металу, іменно в цьому місці. І воно й давало оці стуки. Получається, він то так, то вже оця площина соприкасається з цією шайбою, коли йде чуть більше нагрузка, і починає, і йдуть удари такі. Як ми його відкрутили? Головка на 22. Далі. Тут у нас знятий кондиціонер, так, без нього теж, коли він є, теж можна. Треба заклинити. Зараз я повішую. Я вроді би з другої сторони знімаю, вроді би видно, да? Пішла проволока, і вона іде, заходить там, часть маховика видно, видніється маховик. А там таке невеличке, лічо в блокові. Далі телефон не влазить просто. І іменно туди треба вставити і отак фіксувати його. Там є отверстие. Як ми вигинали ми отак. Але в нас немає кондиціонера. Якщо у вас буде кондиціонер, то вам треба зігнути десь приблизно отут. Отут згинаєте його, сюди. Отак. Згинаєте і на кінці заточив чуть-чуть, щоб там воно посипало одразу. І отак клините. Дуже допомагає розкрутити і закрутити. Примерно такого плану конструкція. Різьба тут сама обикновенна, але дуже туго йде. Я так скажу, ми брали такий речах, приблизно метр. Нічого взагалі не хотіло йти, поки ми не постукали по самій гайці. По самій гайці постукали, тоді воно тільки пішло. І навіть зараз, коли ми крутимо, йдуть такі ривки. Зараз я не покажу. В общем, дуже туго йде, зараз відкрутимо і покажемо сам той шків. Взяли ми ще новий шків, взяли його по швагу, якщо треба, його номер, стоїть він 1500. Такого плану будемо ставити. Наш старий шків, дивіться, бачите як? Оп. І видно, що воно собі тут якраз вже пішла вироботка, тобто тут воно якраз і било. Так буває, коли тут теж видно, реально видно, що воно ближче каже. Реально видно, що воно було. В общем, міняємо його. Дивіться, як відрізняється цей шваговський. Да? Ми бачимо, тут є ці такі ограничителі. Да? Тобто оце і оцей. Да? І так само тут теж. Установили ми новий цей демпфер на шкіл, завели. Факт на лицо, в принципі, нічого не стукає, нічого не грюкає. Все працює тихенько. Саме головне, що власник довольний.